Ми дуже любимо солодощі. І хоча знаємо, що тістечка та тортики не кращим чином впливають на наше здоров'я, зокрема на наші зуби, все одно нам так подобається їх їсти. Тож, як навчити наших дітей споживати солодощі і одночасно доглядати за своїми зубами, а також як навчитися готувати корисні солодощі – дивіться про це зараз у нашій програмі. Шоу «Лабораторія по хімічому» діє при Черкаському клубі дитячого дозвілля «Смарт» у мікрорайоні Митниця. Це соціальний проект, який ведуть подружжя Наталі та Роман Король. Ми починали з пляжу Живчик, де збирали діточок і показували їм, яка класна наука, хімія, фізика і біологія. Ми з чоловіком біологи і хіміки. А стосовно здоров'я, ну як біолог, я дуже близька до організму людини, я можу пояснити дуже багато. Наталя та Роман – переселенці з Донецька. За фахом хіміки-біологи. Наука – цікава штука, треба тільки подати її правильно, переконані вони, приміром, граючись. Наша лабораторія, шоу «Лабораторія по хімічому» є одним з переможців інкубатора громадських ідей «Ідея, дія, результат». Є одні з переможців. Ми були у Польщі і набралися там досвіду. І ось ми тут реалізуємо проєкт, який називається «Прості відповіді на складні питання». Який допомагає батькам і дітям розібратися у дуже складних питаннях на такому примітивному, класному рівні, щоб можна було пояснити і дітям, щоб можна було пояснити і для себе, що і як правильно робити, щоб бути здоровим. Щоразу вигадують цікаву для дітей тему, ретельно готуються. Приміром, про стоматологію. Запросили лікаря-стоматолога, розробили цікаві тести, ігри. І про догляд за зубами та ротом було цікаво послухати не тільки дітям, але й батькам. Частина профілактичної роботи. Це дуже корисно. Які особливості в таких заходів? Ну. Які особливості роботи саме ось в таких клубах, де збираються діти і батьки? Особливості роботи такі, що тут... Багато дітей можна порівняти, поспілкуватися, задати питання, обмінятися думками, тобто провести плідно час. Мені кажуть, що серед дітей так краще буде. Дуже часто батьки скаржаться на те, що діти люблять солодощі, але змусити їх доглядати за зубами, за ротиком, ну дуже складно. Основна ваша рекомендація яка? На власному прикладі. Основна моя рекомендація. Якщо батьки будуть подавати здоровий приклад, то діти будуть тягнутися во всьому за батьками. Соціальний проект шоу лабораторії по хімічому називається «Прості відповіді на складні запитання». Отже, цікаво про догляд за зубами. Ребята, відповідьте, будь ласка, хто може сказати, що є в ротику у нас? Зуби. Зуби, правильно. Язик. Язик. Підне бріння. Молодець. Щоки. Щоки, молодець! Грати цікаво не тільки дітям, але й дорослим. Зараз буде питання до батьків. Скажіть, будь ласка, у дітей скільки зубів? Спочатку 20. Скажіть, так, скільки разів до вас приходила зубна фея? Скільки у дітей молочних? Спочатку 20, потім ще 20. Молочних 20, а у дорослої людини діти скільки зубів? 40. 33. Це таке кіно було. 33 дзюб чи щось таке було, да? Взагалі 32. Дітям пропонують розібратися у зубах. А ну-ка, беріть собі по одному зубу. Вибирайте. І ще таке, ви повинні їх зараз розмістити на нашій щели. Ух ти, гостренькі! А ну-ка, які у нас зуби гостренькі у роті? Ікла. Давай знайдемо ікла. Де тут може бути? Молодець! Молодець, Яся! Тепер діти повинні правильно наклеїти на своє місце різці та кутні зуби, тобто відтворити ротика. Дітки, а ви знаєте, що зубчики – це саме найміцніша тканина в організмі? Ви це знали? Міцніше за кістку. Емаль зубів. У нас зубчики всі покриті емалью. Під ним знаходиться дентин. Це вже глибший шар зубчика. А далі вже проходять судини і нерви, які питаються і зубчик. Називаються вони пульки.
Наталя і Роман ретельно готувалися до заняття, тепер допомагають лікареві. Зубчик держиться в кості на зв'язочці. Називається зв'язочка періодонт. Зубчик от тут знаходиться періодонт. Тут такі маленькі, як у нас є мишці, на них є зв'язочки такі. І такі волокна держать зубик в кості, в луночці. Зубчик знаходиться в луночці, в костній. І вокруг нього знаходиться десна. А тепер про зубні пасти і щітки. Як правильно їх обрати для вашої дитини? До речі, поняття «дорожче» тут не завжди означає «краще». Головне, зубна щітка повинна відповідати розміру рота вашої дитини. Саме головне – смотрити значок, щоб був возраст. 3+. Тебе 3+. Значить, а що у тебе 2 щітки? А, це твоя? А тебе скільки? Ну, тебе вже такою можна. А ти от цим пользуєшся? Знаєш, що? А що тут? А нам покажи. Це скребок для язика. Много хто не знає, да. Є такий, а є от такий. Это скребочек для языка. То есть человек разворачивает и чистит язык вот так. А язык надо чистить? Обязательно. На языке скапливаются бактерии, которые... Вот в этих сосочках, которые мы показали, скапливаются бактерии, которые и вызывают каріс. Зубні пасти теж бувають різні, приміром, фтористі. Наскільки вони корисні? Фтор необхідний для розвитку зубів, організм питає в дитячий період просто із пищі, з води. Ой, это очень интересная тема. Есть в развитых государствах даже фторирование воды, государственные программы. Например, в Черкасах бедная вода фтором, минералами. А есть регионы, например, Полтавский регион, Западная Украина, там, где много фтора в воде, там наоборот, как бы дефторируют воду. То есть нам фтор нужен, но в определенном количестве. Фтор в больших количествах вызывает разрушение зубов, в нормальном количестве он вызывает противокариозный эффект. Вот в чем вопрос. И поэтому лучше зубную пасту и взрослому, и ребенку подбирает доктор, учитывая проблемы человека, и проблемы конкретно ребенка. Может, ему просто профилактическую пасту надо. У него все хорошо, ему только профилактика. А вдруг у него кариеса много, ему надо пасту с кальцием, и возможно со фтором, а возможно две сразу, и с кальцием, со фтором. То есть тут должен доктор обязательно. Лікар проверяет зубные щитки и пасты у детей. Щеточка у тебя правильная. 7 лет? Так, это твое. Сколько тебе лет? А мне 8. Ага, у тебя такая хорошая щетка. В принципе, она подходит. Это специально с эффектором микронити. Это вместо нитки. У тебя очень интересная щетка. Увага! Лікар не рекомендує дітям відбілюючі зубні пасти і принагідно пояснює, як правильно чистити зуби. Ми чистимо після завтрака і вечором після ужина. Вот. В течение скольки минут? Хто знає? У кого таймер є? Нету песочных часиков, да? Пока один не проиграет. Есть электрические щетки. Нет, электрические, я сигнал просто мир мерцает. В принципе, я говорю, если... Нет, если очень удобно электрические, если ребенок, например, явно не дочищает, то я как стоматолог рекомендую электрические. Это, как так сказать, зубная щетка для ленивых. Можно и мануальная, вот обычная щетка, вычистить хорошо, если стараться. А можно, вот та щетка крутится в разных направлениях, она пульсирует, она заходит в промежутки. И там есть таймер, который пикает, ты меньше не почистишь. То есть, в принципе, удобно, но сразу скажу, что там тоже надо менять наконечник раз в 3 месяца. То есть она получится дороже, чем такая щетка. Ну, у кого нет такой щетки, у тех есть таймер, называется «Мама». Говорит, сколько можно уже зубы чистить, давай иди уже. Сейчас есть уже программы даже на телефоне, которые засекают там и пикают вот эти. Валь, так сколько надо чистить? Ну, раньше считалось 2,5-3 минуты, сейчас 4, 4,5. Они стараются, мне всегда казалось тесно, что чем больше труб, тем оно мне просто... Раньше у нас в Советском Союзе были щетки натуральные, с натуральной щетиной, с льняной. Они были более мягкие. Сейчас у нас вся щетина не натуральная, она искусственная. Если давить на щетки, то зуб сотрется в определенных местах. Поэтому мы будем сейчас изучать правильную чистку. На щетку не давить, не пытаться сократить время чистки за счет давления. Потому что будет только хуже. У взрослых появляются всякие дефекты пришечные, истираемость, эрозия и так далее. То есть если давить на щетку. Хімія – надзвичайно цікава наука. Приміром, завдяки спеціальній речовині перевіряємо, наскільки ретельно діти доглядають за зубами. Якщо чистили їх мало чи давно і на зубах багато бактерій, зубки пофарбуються у темно-синій колір.
Далі тренінг, як правильно чистити зуби. Щоточку ми ставимо отак от на дісну. І чистимо отак, від красного до білого. Тобто не можна робити отакі рухи. Поняли? Давити не можна на щотку. Ось ця щоточка, вона стирати буде зубчики. Ваша задача ось така. Поняли? Отак ми проходимо до середини. Тепер з цієї сторони. Пройшли. Так? Тепер ми розворачуємо щотку перпендикулярно. І йдемо отак. Поняли, да? В кінці ми верхню поверхність поділимо. Називається вона жевательна. Отак. Просто. І в кінці у нас вже такі рухи. Кругові. Вони ж масажні. Поняли? І те ж саме у нас виходить вверху. Ззаді наперед. Так? Ми отак робимо. Отак от робити не можна. Іменно отак. Ми почистили, почистили. То же самое і сюди, спереди, назад. Розвернули щотку. Задні поверхності зубів почистили. Так? І в кінці кругові движення. Раз. І от у нас отак от. Все? Все поняли? Діти показують, як вони зрозуміли науку. І ще допомагає очищати зуби після їжі спеціальна стоматологічна нитка. Чим відрізняються нитки? Нитки відрізняються. Вони всі у нас катушечні практично. Вони є круглого сечення, є плоского сечення. В принципі, це теж говорить доктор, які потрібні. Якщо у чоловіка плотні проміжутки міжзубні, да, зуб на зуб находять, то краще плоского сечення. Якщо широкі, то є круглого сечення. Це плоского сечення, звичайна нитка, вони чаще всього зустрічаються. Коли чиститься круглого сечення нитка, вона заходить в проміжуток і вона добре розбухає і чистить весь проміжуток. Значить, як ми чистимо? И они есть также вощеные и невощеные, то есть с воском и без воска. Это нитка вощеная. Мы где-то полметра отматываем. Тут есть ножичек такой. Мы его сверкаем. Вот так вот мы ввели. Довели до десны. Разворачиваем и по задней поверхности предпоследнего зуба выводим. То есть как забрасываем сеть. Вот так. Потому что многие делают вот так. Чего категорически делать нельзя. Вся пища, которая скопилась в промежутке, она проваливается сюда и травмируется десна. Потом возникают патологические карманы. И мы так идем, каждый промежуток. Ну, тут, наверное, не пройдет на модели. Но ну, как вот почему-то да, прошло. Хорошо. И так мы идем кпереди. Тут то же самое. Вот раз, велось, и вот так. Эвакуация. Вот так вот не надо делать? Нет. Мы просто извлекаем. Задача нитки – извлечь. Мы это все сделали. Вот нитка уже на рогатке. А можно одну нитку всю? Что? Ну и потом она выкидывается, да. Ну, это же человек. Вот он зашел в промежуток. Просто удобно. Раз. Ну да, она как струна уже натянута. Она натянута как струна. Только вот этим нельзя ни в коем случае пользоваться. И то же самое и выкинул. То есть, в принципе, детям очень удобно. До речі, не менш важливо правильно доглядати за зубною щіткою. Зубна щітка моється з милом і ставиться в намиленому состоянии. И когда вы берете эту щетку перед использованием, вы ее просто моете. То есть вся пыль, которая там скопилась, все, это все промывается. И вы потом уже наносите пасту. Это мне очень хотелось бы на этом акцентировать, потому что очень многие хранят ее неправильно. А потім запахло зубною пастою, наче колись у піонерському таборі. Діти дружно заходилися демонструвати, як вони чистять зубки. Лікар перевіряє. До речі, улюблені багатьма гумки не завжди є доглядом за зубами. Ті, які солодкі, лише як смаколики. А ось м'ятні та гіркі, які випускають відомі фірми, ті справді корисні. Це жвачка для зубів. Це жвачка для зубів. Скільки можна її вживати максимально по времени? Одну, дві, три хвилини. Ні, максимально можна до 20 минут. Вона дополнительно очищає полость рта. Після 20 минут це вже... Вот эта жвачка. Вкусна? Вкусна. Вона зараз теж подається? Вкусна і розповідає. А полезна? Ні. Молодцы. Не полезная, да? Ребят, это жвачка? Полезная. Полезная. А вкусная? Нет. А почему не вкусная? И совсем цікавий пізнавальний досвід продемонструвало подружжя королів. Як впливає кока-кола та інші солодкі напої на наші зуби. Демонструють, якою м'якою стала шкаралупа курячого яйця, занурена у кислотний розчин, подібний до кока-коли. Обратите внимание, что произошло с яйцами. То же самое, прошу прощения, то же самое может произойти и с нашими зубами. Я видела такое, где-то две оставляли. Резиновое. Можно потрогать пальцы. Оно прошло. Резиновое.
Так само вразили дітей зуби, занурені у кока-колу. Отже, що відбувається з зубами, якщо ви поїли солодких смаколиків? Діти поливають бактерії солодким хімічним розчином. Ви поїли вкусняшку. І що ж буде відбуватися? Принесли вкусняшку к мікробам. Що відбувається? Зуби починають чернеть. Да. І далі що? Разрушаются зубы. Разрушаю, ну-ка попробуй вот это на этот зубик добавить конфетку, вкусняшку. Чуть-чуть добавляй. Бактерии не очень любят конфеты. Так. Что происходит? Они разъедаются. Правильно, да? Так же происходит. А ну-ка, давайте представим себя на секундочку бактериями. Им для жизни нужна температура стабильная, вот это хорошо. Давай. У нас наш организм обеспечивает влажность во рту, этого более чем достаточно, и питательная так, среда. Молодец, садись. То есть в таких условиях они каждые 2 минуты удваивают свое количество. 2 минуты 2 бактерии вместо одной, еще 2 минуты 4, 8, 16 и так дальше. Угу. То есть мы понимаем, изначально их число исчисляется миллионами, поэтому, соответственно, умножаем вот эти миллионы. Вот. И, то есть если бы я был бактерией, я бы мечтал жить во рту, я потом просто это для меня рай был бы. Поэтому, вот, вы понимаете, когда для них лимитирующим фактором является среда, питательная среда, то есть продукты, вот эти сахара и так дальше, остатки еды. Такі заняття дуже корисні та пізнавальні. Подобалося сьогодні на занятті? Да. А що найдужче сподобалося? Синя. Там, де ви досліди робили, так? Так. А що ти робиш для того, аби твої зубки були здоровими? Чищу їх. Скільки раз на день? Один. А тепер будеш скільки чистити? Два. Ага. Сонечко, що ти робиш для того, аби твої зубки були здоровими? Ну, чищу їх. Чим чистиш? Зубною пастою, зубною щоткою. А ниткою? Нитки в мене нема. Ага. Сонечко, а що ти робиш для того, щоб зубки були здоровими? Чищу їх. А цукерочки любиш? Так. Да. А їсти ж цукерочки кожен день? Заняття шоу лабораторії по хімічному сподобалося і дорослим. Неочікувано корисна лекція, надзвичайно цікава. Те, що для діток є дуже страшним, виявилось насправді навіть дещо смішним. Ми ціле літо ходимо сюди, займаємося шиєм тут. Внучки дуже подобається, а на такій процедурі ми перший раз. Ну, мені сподобалося. Навчили діток, як чистити зубки, бо вони так і граються. Я думаю, що навіть дорослі для себе багато чого взяли. Так, правильно. Я теж багато чого зрозуміла, що не знала. Також вперше в цьому закладі. Дуже рада, що я тут присутня сьогодні. Навіть думаю, що найближчий день народження сина будемо проводити тут. По хімічим це дуже цікаво, побачимо, як це буде. А, наприклад, щодо зубів, то також так багато інформації, абсолютно нової для мене, почула сьогодні. А для дітей, я бачу, також не відривалися від монітора. Всім було дуже цікаво. Іскали просто якісь інтересні форми, необычні, ізучали західні примери, вот, как это все происходит, да, в Украине и так далее. Ну, то есть что-то вот такое необычное. Знаем, что хотим, как большая глобальная цель, детей сделать здоровее, умнее и оттащить их там, скажем, от компьютера, чтобы они просто были хорошо развивались. Сейчас очень много всяких направлений, та же робототехніка, что-то такое. И в связи с тем, что мы с наукой связаны, вот, поэтому и было вот направление как бы научное интересное. В связи с тем, что дети не будут никогда слушать лекции, мы искали формы вот такие, чтобы это была игра. Для будущего нашей планеты, нашей страны нужны знания, нужны умные люди, да, которые будут все это создавать. Ну, как бы идея такая, детей приучать к наукам в разных вариантах. Ми дуже любимо смаколики, тому все більше людей пробують готувати корисні солодощі самі. Одна з таких господинь – гостя нашої програми. Кулінарка Дарина Подолян має 6-місячну донечку, однак заходить час займатися улюбленою справою. Вона виготовляє цукерки і тістечка для вегетаріанців. Її ласощі особливі, адже не містять молока, цукру, борошна та яєць. Почалося все з того, що один раз подорож Західною Україною нас завела в таку кав'ярню, де подавали саме такі десерти сироїдні. Мені спочатку було трохи дивно,
але я наважилась і спробувала. Мені дуже сподобався смак, і потім у мене в голові десь засіла ідея, що я хочу спробувати щось таке приготувати для своєї родини. Довго шукала всі необхідні інгредієнти, коли спробувала, вирішила просто поділитися цим результатом у Фейсбуку, виставила фотографію і несподівано для мене отримала великий запит просто від знайомих людей, які попросили приготувати її для них. І, власне, з цього почалося все. Черкащанка готує корисні рослинні і поживні солодощі для веганів та сироїдів. Традиційні інгредієнти заміняє сиропом агави, арахісом, кокосовим маслом або фініками. Жоден складник не підлягає термічній обробці. Спочатку замовляли скоріше знайомі, люди, які мене знають. От зараз замовлень стає все більше, дуже багато вже незнайомих людей приходять з соцмереж до мене, з Фейсбуку, з Інстаграму. От я не можу сказати, що якийсь дуже великий потік клієнтів, тому що я наразі не займаюся взагалі рекламою. Тобто це просто таке поширення інформації, де органічне, самовільне. От, але надалі планую взятися за це серйозно, за маркетинг, за рекламу. І сподіваюся, що бажаючих буде дуже багато, бо насправді здорове харчування стає такою тенденцією. Багато людей слідкують за тим, що вони їдять, хочуть харчуватися більш здорово. І це стосується не лише звичайних страв, але й десертів. Пропозиції, мені здається, зараз менше, ніж попиту, тому що насправді людей, які дотримуються такого рослинного харчування, їх стає більше. Але ми бачимо, що зараз немає жодного закладу, який пропонував би асортимент повністю там без м'яса і без тваринних продуктів. От і є декілька таких стартапів ще крім мене, які пропонують солодощі або навіть основні страви без м'яса. Я знаю, що вони досить успішні. Базові рецепти кулінарка знаходить на американських сайтах, а вже далі фантазує зі складниками. Єдине, з чим зараз виникають проблеми – відсутність помічників та вартість продуктів. Горіхи, вони всі імпортуються з-за кордону, тому ціна досить висока. І плюс я додаю кокосове масло, воно також виробляється переважно в Азії, в Індії. Досить дорогий продукт. І те, що я використовую замість цукру – це сироп агави або фініки. Власне, трохи більш доступний, але також в Черкасах не так просто якісний товар дістати. Нині кулінарка популяризує стартап лише через соцмережі, а вже у майбутньому мріє відкрити власне кафе. Дуже хочеться своє кафе, власне, з цієї ідеї все і почалося. Хочеться, щоб там були не лише десерти, але й основні страви, і для дорослих, і для дітей смачні та корисні. Сподіваюся, що донечка трошки підросте, і я зможу реалізувати всю свою мрію. Вже є і назва – «Зелені олені». Чому саме така? Назву я придумала давно, я хотіла так назвати своє кафе ще до народження донечки. Вона десь лежала у мене там на поличці з ідеями, і коли прийшов час якось називати ці солодощі, я просто згадала про цю назву. Спочатку вона була робоча, я думала, що придумаю щось краще, але все пішло-поїхало, нічого кращого я не придумала, тому так і лишились зелені олені. Шестирічна Надія Іонівна – постійний покупець корисних солодощів. Жінка переконана, здорове харчування сприяє зміцненню здоров'я. Я вже вирішила, що вже у мене такий вік, що треба задуматись над тим, що ми їмо, які ми продукти їмо. Я взагалі протягом всього життя, можна сказати, дотримувалась здорового харчування. Але дуже люблю солодощі, а солодощі вже нам не так корисні зараз. Тому я знала про такі от сироїжки, я їх називаю, вироби, які робить Даша. Я їх дуже люблю, вони мені подобаються. І з задоволенням їх споживаємо, і вся сім'я наша любить. Зараз на роботі пригостила колег, дівчата на роботі замовляють з роботи колеги наші. Так що ми дуже в захваті від таких виробів, які робить Даша. Вони дуже смачні, корисні. Кулінарка хоче й далі радувати містян не лише десертами, а й основними стравами. Зараз літо, бажаю вам їсти більше свіжих натуральних продуктів, менше цукру і взагалі почуватися добре, бадьоро і енергійно.